Британська компанія Base Systems планує відновити виробництво гаубиць М 777 та їх запасних частин, повідомляє видання Financial Times. Це рішення було прийнято через збільшений попит на ці гаубиці, які активно використовуються Збройними силами України та армією США і корпусом морської піхоти армії Сполучених Штатів Америки. Наразі. Найбільшим оператором гаубиць М 777 є Сполучені Штати, які мають на озброєнні понад 1200 гаубиць цього типу. Зацікавленість у придбанні гаубиць калібру 155 мм виявляють також країни Європи, Азії, Канада та Австралія, які передали значну частину своїх гаубиць Україні. Використання гаубиць М 777 у Збройних силах України відображає їх високі можливості ведення прицільного та далекобійного вогню проти противника. Це стало ефективною рекламою для британського виробника зброї, який очікує укладення нових контрактів на виробництво цих гармат в найближчий час. Виробництво компонентів для гаубиць М777 має розпочатись найближчим часом на підприємстві у Барроу-Інфернесі, після чого вони будуть доставлені до США для фінальної зборки у 2025 році. Гаубиця М777, розроблена британською компанією Vickers Shipbuilding and Engineering» у 2003 році. Є надлегкою польовою гаубицею калібру 155 мм, придатною для транспортування гелікоптерами. Після отримання великого замовлення від Пентагону, британська компанія Bay Systems перенесла виробництво деяких компонентів гаубиць до США, включно з фінальним складанням та випробуваннями.